Ольга Маничук 3 роки тому зголосилася бути старшою будинку на вулиці Лікарняна, 1. Багатоповерхівка, як і більша частина житлового фонду виборчого округу номер 33 у мікрорайоні Дубове, не нова. Тому усвідомлювала, скільки сил та коштів потрібно вкласти, аби привести все до ладу. За словами жінки, одразу знайшла підтримку у депутата міської ради Григорія Галкіна. Тепер, каже, будинок не впізнати. За 2 роки нам вдалося капітально відремонтувати дах, покрівлю нашого будинку, замінили повністю пластикові вікна та двері в нашому будинку. В 18-му році, в 19-му році ми за допомогою депутата ми зробили громадський проект «Дитячий майданчик на втіху дітям», поставили майданчик, зробили утеплення нашого будинку, повністю фасаду. Ми були, приглашали мера на зустріч, і наш будинок визнали зразковим, нам табличку мають вручити. Ольга Мельничук, як і десятки виборців 33-го округу, завітала на звіт депутата Григорія Галкіна, аби подякувати йому за роботу. Адже перелік завдань, які окреслили мешканці мікрорайону Дубове минулого року, практично весь із позначкою зроблено. Це капітальний та поточний ремонт доріг, улаштування пішохідних доріжок, встановлення сучасних дитячих майданчиків, заміна вікон та дверей у багатоквартирних будинках та ремонт під'їздів, реконструкція сміттєвого майданчика, омолодження та обрізка аварійних дерев, покращення побутових умов в гуртожитках, встановлення лічильників в помешканнях малозабезпечених людей та пенсійного віку. На неодноразові звернення мешканців з приводу аварійної каналізаційної мережі багатоквартирного будинку номер 11/2 по вулиці Сковороди зроблена ПКД, проєктно-кошторисна документація, на заміну мережі за програмою дольової участі 70/30 міської ради та мешканців. Проєкт зробили, і в цьому дворі буде благоустрій весною починатися. То треба спочатку зробити оцю каналізацію, от щоб не рити, потім нове покриття, а після цього будемо асфальтувати. Депутат допомагає малозахищеним верствам населення в оформленні різного роду документів та отриманні матеріальної допомоги з міського бюджету. Поза увагою міського обранця не залишаються і навчальні заклади округу. Зокрема, у загальноосвітній школі номер 18 минулого року зроблено капітальний ремонт 1-го поверху. У садочку номер 21 «Ластівка» стартував капремонт даху. Його планують завершити цьогоріч. Під час звіту Григорій Галкін визначив пріоритетні напрямки роботи на 2020. У титульних списках депутата, зокрема, ремонти доріг. Капітальний ремонт дорожнього покриття проїзду басейни. Це останній проїзд, остання вулиця, де була зроблена каналізація, воно в черзі було. І на сьогоднішній, в 2020 році, ми вже ставимо крапку з капітальними ремонтами. Вже більше у нас там просадок ніяких нема, бо вже на всіх вулицях, на 6, на яких була проложена каналізація, вже капітально відмонтоване покриття. Цьогоріч серед намічених депутатом завдань – капітальний та поточний ремонт прибудинкових, освітлення вулиць, встановлення дитячих та спортивних майданчиків, завершення капремонту з утепленням фасаду і встановленням вікон у ДНЗ номер 21, у 18-й школі – ремонт коридору 2-го поверху. Світлана Байдич, Валерій Телеховський. Новини міста.